Будемо підбивати підсумки року в сфері освіти. І нагадаємо, цього року, як і минулого, одеські школярі вимушені були йти на карантин, а відповідно і на дистанційне навчання. Тож гостро для багатьох сімей стало питання забезпечення умов для дистанційки. Як змінилося навчання онлайн в одеських школах? Чи варто впроваджувати змішане навчання? Та як повпливала на освіту вакцинація вчителів? Давайте розбиратися. Охоче це будемо робити. От дистанційне навчання позначилося негативно і на цьогорічних результатах зовнішнього незалежного оцінювання. Саме так вважають експерти. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання, кожен третій абітурієнт не склав тестування з математики. В цілому цей предмет провалили 76 тисяч школярів. І відзначимо, що ЗНО з математики містило 34 завдання. А щоб утримати хоча б мінімальний бал, потрібно було вирішити хоча б 10 з таких завдань. Ось покарали тих, зовсім не тих, точніше, хто не здав математику успішно, покарали, зокрема, і майбутніх журналістів. Тепер через тих, хто завалив математику на ЗНО і погіршив статистику загальноукраїнську в міжнародному рейтингу, тепер, друзі, майбутні журналісти, майбутні наші колеги, ви здаватимете математику у 2022. Та чого там, дістанеться всім гуманітаріям, не лише майбутнім журналістам, тож готуйтеся тепер краще до математики, адже всім тепер варто буде складати ЗНО із цього предмету, навіть якщо він вам потім не знадобиться. Звісно, шукати в темному провулку тих, хто завалив, не варто, але так, поспілкуватись фахово, по-журналістськи переконати, все-таки радимо. Ну і щодо інших предметів, то українську мову не змогли здати майже 8% школярів. Географію – 5,5%, а ось історію України завалили 18% абітурієнтів. Англійську мову не змогли скласти 10,5% учнів, а фізику не осилили майже 8,5% учнів. Прокоментували ситуацію з такими невтішними результатами в Міністерстві освіти та науки України. Міністр Сергій Шкарлет вважає, що, до прикладу, тести з математики не були занадто складними для українських школярів. Крім того, чиновник помітив, що дистанційна освіта не може бути причиною таких результатів. Ось так вважає Шкарлет. Почуємо. Завдання, які викликали найбільш резонансний характер і враження на сесії з математики в цьому році – це завдання рівня 6-7 класу. Потрібно сказати, що пандемія ніяким чином не впливає на знання з математики за 6-7 клас. Разом з тим, дистанційне навчання привнесло багато нового в життя українських школярів. Досі немає жодних комплексних досліджень, які б показали точну інформацію про втрату знань учнями за рік. Проте деякі експерти поділилися неофіційними даними з приводу того, як офлайн-навчання позначилося на якості освіти. Заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко розповіла, що найбільші втрати в знаннях були у дітей з малозабезпечених верств населення, в сім'ях, де батьки не мали вищої освіти і учнів початкової школи. Звичайно, багато людей відразу заговорили про те, що дистанційне навчання все ж таки сильно вплинуло на рівень навчання школярів, адже дітям часто буває складно самим організувати себе і стежити за розпорядком дня. Ну і не лише дітям. Ось багато людей свідомо не хочуть працювати вдома, бо кажуть, стіни вони не надихають на конструктиви, не мотивують. Натомість, коли ти виходиш в офіс, приходиш в команду, спілкуєшся на нейтральній території, в діловій атмосфері, то звісно ж, мотивації більше. Погоджуємося з таким? Абсолютно погоджуюсь, бо на власному досвіді знаю все те, про що ти кажеш. Близько місяця попрацювала вдома і скажу, що налаштуватися на роботу дуже-дуже складно. Хочеться робити все, окрім роботи. Угу. В офісі, звичайно ж, мотивувати себе легше. Ну, а це ми про дорослих кажемо, а уявіть собі, як мотивувати себе дитині. Ну і до слова, це не єдина проблема дистанційного навчання в Україні. Сама система має багато недоопрацювань та недоліків, як зазначають експерти. Одна з основних проблем – це відсутність інтернету у віддалених куточках регіонів, наприклад, в Україні, частина областей в гірській місцевості, де погане інтернет-покриття. Хоча, за словами заступника міністра освіти, проблеми з інтернетом в Україні є лише у 24 школах. Своєю думкою поділився і педагог Артур Габабенко. Він згоден з тим, що дистанційне навчання може існувати тільки в якості рідкісної альтернативи очному формату. Цікава думка, почуємо. Обычное классическое обучение – это основной инструмент, и пока что альтернативы нет в принципе. Дистанционное обучение – это лишь как дополнительный инструмент, который возник во время такого форс-мажора. Но проблема в том, что, опять-таки,
тогда была такая необходимость этим заниматься, то и сейчас она опять-таки возникла из-за увеличения количества заболевших. Поэтому, конечно, дистанционное обучение имеет огромное количество минусов. И об этих минусах, я думаю, мы еще поговорим дополнительно, поскольку я назвал не все. Но суть в том, что как альтернатива это пока что только единственный вариант. Но мы стараемся, по крайней мере, в местной власти или же администрации школы, искать любые возможности заниматься все-таки очно. То есть пытаемся сделать так, чтобы ученики ходили в школу, получали знания с глазу на глаз. Поскольку дистанционное обучение, эффективность пока что очень-очень низкая. Не знаю, мабуть, я погоджуюсь здебільшого з думкою цього педагога Артура Бабенка, ніж з думкою профільних чиновників, які переконані, що дистанційний формат навчання і очний формат навчання – це одне й те саме, принаймні, результати мають бути однаковими. Ні. Ось жодного педагога, точніше, жодного батька чи матір я не зустрічав, які сказали б, так, дистанційка – це значно крутіше, ніж ходити до школи. Не знаю, не зустрічав. Можливо, це мені не пощастило. Чи пощастило таких зустріти Маргариті Кирилловій, експертці з освіти? Запитаємось в неї. Пані Маргарито, вітаємо вас із прийдешніми святами і з тим, що ви взагалі вітаємо в нашому ефірі. Так, вітаємо вас. Рада вас видіти. Да. Пані Маргарита, мені здається, чи Гриша правильно сказав, що батьки та мами, власне, не раді дистанційці. Це навіть складніше батькам, аніж самим дітям навчатися дистанційно. Це скоріше для батьків стрес, аніж для дітей. Я думаю, сложно всім. Ну, дітям сложно отримати образование, когда они сидят дома. Вот. А родители, понятно, должны как-то организовать этот процесс. И понятно, что дети не могут самодисциплинироваться до такой степени. Это взрослому человеку практически невозможно. Поэтому родители озабочены, эти тяготы ложатся на родителей. И это, конечно, малоэффективно. Современный мир показывает, что образование – это одна сторона, родители и дети – дисциплина. А вторая сторона, современный мир показывает, что образование должно быть практичным. Оно должно сразу реализовываться каким-то образом. Иначе это мертвые сведения. Вот у меня все больше ощущения такой консервной баночки. Сложили туда какие-то сведения, законсервировали, и с ними идем в жизнь. И у нас ничего нет. Склали испыт и забыли про те, забыли, все, что говорили. И никаких реальных навыков у ребят нет. Це проблема не лише шкільна, це проблема нашої вищої освіти. Про неї теж пізніше поговоримо. Чому, власне, обирають закордонні виші? Бо з першого курсу вже практичні навички, вже практичні заняття, а не так, як у нас. А коли у нас буде практика, питають на четвертому курсі, якщо ви домовитесь, влітку, можливо, буде. Хто ми домовимось? Студенти мають домовлятися про практику. Принаймні, у мене в Національному університеті імені Мечникова, там 15 років тому, так само і було. Але це інша тема. Про дистанційку. Можливо, якось по-іншому ставитись до навчання? Можливо, якось психологічно себе зламати і батькам, і дітям? Що порадити? Якщо це буде, звісно ж, 22-й рік, сподіваємось, омине нас в найгіршому розвитку епідемії, але все одно ми маємо до цього готуватися. Честно, я не вижу здесь выхода, если это все-таки обучение дистанционное. Какие интересные форматы обучения ты не придумай, дистанционные, они должны вовлекать не только одного ученика, они должны вовлекать какое-то количество детей, класс. И общаться онлайн достаточно сложно. Вот. Ну, я сталкиваюсь с тем, что часть детей переходит на онлайн-обучение. То есть не дистанционка со своим классом, а полноценный онлайн, когда к тебе привязан какой-то педагог, и когда это уже заточено на дистанционное обучение. Ну, это, конечно, для ребят постарше, которые уже мотивированы, которые понимают, зачем им нужно учиться. А младшие школьники, конечно, они должны общаться, они должны бегать, баловаться, дружить, и это дистанционно никак не сделать. Ну, власне, діти завжди пристосовуються до нових умов швидше, ніж дорослі. І тут ось викрилася ця проблема, що вчителі не зовсім підготовлені до такого формату. Тобто вони звикли, здебільшого вчителі старшого віку, звикли працювати ось так. А тут на тобі, будь ласка, ноутбук і працюй за онлайн-форматом. Чи були якісь можливості хоча б якийсь час підготуватися ось таким вчителям до нового виду роботи? Чи просто їх кинули ось так з прірви, працює, як знаєш, навмання? У нас достатньо давно вже цей формат, тому вчителя, звісно, перестроїлися.
То есть они отнеслись более чем ответственно, подготовили свой контент, свои видеозаписи. То есть они подготовили очень много всего. И как раз здесь я не вижу большой проблемы. Ну, я говорю об Одессе. В области, mm-hmm. конечно, там сложнее. Там вообще сложно с гаджетами. Вот. То есть эта проблема, мне кажется, решается. Она как раз неплохо решается. И учителя более чем ответственны. То есть налажен процесс выдачи заданий, проверки заданий. Но это все равно не заменит полноценное образование. Дети научились виртуозно все это обходить. Про гаджети ви згадали недарма, бо дещо з іншого аспекту розглянемо цей момент. Цьогоріч депутати Одеської міськради розробляли низку правил, що заборонятимуть використовувати мобільні телефони під час занять у школах. Причини такої ініціативи – використання гаджетів на заняттях, на думку депутатів, це заважає навчальному процесу. Однак керівник міського департаменту освіти Олена Буйневич не погодилася з пропозицією повної заборони мобільних телефонів на уроках, адже гаджети нині можуть навпаки знадобитися під час занять, а також стати інструментом захисту учнів від насильства чи булінгу, так вважає Буйневич. В Україні про заборону використання смартфонів у школах заговорили минулоріч. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону вчителям та учням користуватися мобільними телефонами та інтернетом у школі. Винятку мали стати лише діти з особливими освітніми потребами. Проте згодом його зняли з розгляду. Так, прокоментуйте, бо я так розумію, що зараз кожна школа окремо може визначати, чи їм забороняти користуватися на уроках телефонами, чи дозволяти, чи змушувати прятати, чи в коробку, там буквально безліч так варіантів, це кожна школа окремо вирішує. Який mm-hmm. варіант вам більше до вподоби? Наверное, мені варіант удобнее такой, когда ребята здають свої мобільні телефони на вході в аудиторію. Потому что им все-таки могут понадобиться телефоны или какие-то гаджеты. Есть такая распространенная форма сейчас быстрой проверки знаний. Она достаточно любима ребятами, школьниками, кахуты. Да, то есть это быстрое соревнование и действительно быстрое тестирование на уроке. Это всегда проходит очень весело. Для этого нужен мобильный телефон. То есть совсем забрать, наверное, нет. А як дитину, умовно, там, п'ятикласника чи семикласника, в яких там в голові цілковитий тік-ток, це справді, я зустрічаю знайомого підлітка, якого не бачив рік, і перше, що він каже, в мене вже 700 підписників в тіктоці. Я кажу, ну ти крутий взагалі, я не знаю, як інакше реагувати на це, бо він в захваті, для нього це найбільша подія в житті. І це ж на уроках. Вони ж знімають одне одного, прикалуються одне над одним, потім одразу ж це в тіктоці, весь клас підхоплює, гі-гі-га-га. А вчителька тут розповідає правила з нового правопису, ну, так. Чи... дуже складно їй якось суперечитись так з тіктоком. Ну, я же говорю, що лучше всего телефони оставлять на вході в аудиторію і пользоваться, якщо це реально нужно. Конечно, ребенок не может противостоять соблазну, это реально. Тобто це був якось диференційовано має відбуватися. Да, тобто, якщо урок не передбачає використання гаджетів сьогодні, то, будь ласка, кладіть їх у цю скриньку. А деякі батьки проти цього. Мовляв, ось вони ледь не бунтують, кажуть, а якщо мені треба терміново зв'язатися зі своїм учнем, ну раптом щось сталося. Як я можу з ним зв'язатися? І це ж ганьба взагалі. Ну, якщо ви яку відповідь ви дасте таким позиціям? Ви знаєте, в школі завжди є адміністрація, і завжди у родителей є контакти адміністрації. І якщо, не дай Бог, щось случилось, то, звісно, можна позвонити і сообщити. Но когда идет урок, я считаю, недопустимо его прерывать. Мы знаем, что есть випадки булінгу с боку вчителів, вони досить поширені. Якщо б дитина зафіксувала якісь образливі слова, якісь негативні вчинки вчителя, то легше було б довести про те, що дитина це не вигадала, а це так справді є. Якщо забрати телефон, вчителі можуть також дещо перебільшувати так свої повноваження, забрати телефон і вести себе, не надто по-вчительськи. Здесь нужно решать, конечно, индивидуально. Здесь нужно проводить беседы с ребенком, с родителями. Во всех школах есть психологи, которые работают и тоже этим занимаются. И с преподавателями тоже нужно проводить работу. Но я представляю себе, какой прессинг испытывает педагог, который не может сказать какие-то слова, потому что дети могут вот это таким образом трактовать. Ну, справді, булінг може бути і з іншого боку, конечно. Коли діти так якось... теж використовують. Чи є ви прихильником взагалі фільмування таких випадків, які ось потрапляють в мережу і часто є предметом для обговорення на найвищому навіть рівні?
Чи все ж таки це має бути проблема конкретної школи там всередині? Не виносяться сміття з оселі, як кажуть? Ви знаєте, я думаю, що це потрібно об этом говорити, займатися все-таки тестированием педагогов, заниматься тем, чтобы они прежде всего соблюдали правила. Если они несут главный посыл детям, то они должны вести себя безукоризненно. Это огромная работа с педагогами должна проводиться, и это не дело одной только школы. Ну, это очень серьезный вопрос. Вы погодитесь, что это проблема в том, что выгорает учитель? Як має бути система влаштована, щоб вчитель після там 10 років вчителювання відчував себе нормально, так і міг тримати себе в руках? Бо це дуже складна робота, титанічний труд просто. Ну, смотрите, конечно, начинать нужно с нормальной зарплаты и с хороших качественных тренингов. Они должны быть в школах, они должны быть между школами. То есть стоит делиться опытом, стоит каким-то образом ответственно относиться и развиваться. Слухайте, а є таке взагалі в Україні нині, щоб вчителі збиралися на певні симпозіуми, на певні прокачки мізків, там, гуртки, щоб ділитися досвідом одне з одним? Бо я так згадую, що лише там курси підвищення кваліфікації, коли Марія Іванна на 2 тижні кудись зникала, а потім з'являлася, і начебто вона покращила свої навички. Чи модернізується, чи реформується освітня галузь України в цьому напрямку? Да, вона, звісно, модернізується. Угу. Я не знаю, чесно, наскільки це на государственному рівні, але на рівні общественних організацій це робиться дуже активно. Существує багато організацій, куди можна обратитися, поділитися опитом, пройти хороший тренінг. І це все существує і працює. Дуже хорошо. Работает. Було б бажання у безпосередньо вчителя потрапляти і брати участь в таких заходах? Ну, это уже вопрос, наверное, проверки качества преподавания. И если человек хочет работать на своем месте, угу, то он пройдет такой тренинг. Проблема гаджетів, про яку теж згадали, проявляється і в іншому. Чи не найбільше складнощів з дистанційним навчанням виникає в багатодітних родинах? Зазвичай в таких родинах на 3 або більше дітей лише 1 комп'ютер на всіх. Тому одночасно навчатись просто фізично неможливо. Причому у школах, попри дистанційку, розклад занять часто залишається незмінним. Саме тому влітку цього року уряд затвердив постанову про одноразову грошову виплату дітям з багатодітних та малозабезпечених сімей для забезпечення комфортних умов у навчанні. Гроші виплачують не на родину, а на дитину. Таким чином в Одесі віком від 6 до 18 років було передбачено по 2000 гривень на людину, а загальна сума всіх дотацій з держбюджету склала 2 мільйони. Ось як ви ставитесь до того, що, ну, як ви оцінюєте цю суму? Бо багато людей нарікають, що 2000 – це мало для того, щоб придбати якісний гаджет, який буде тягнути цю дистанційку. Несомненно, це мало. Це однозначно мало. Mm-hmm. Ну, це хоча б щось. Я вообще думаю, что если семья многодетная, гораздо разумнее, если мама сможет не работать, а быть с детьми и помогать им в освоении материала. А вы, до речи, как ставитесь до того, когда мама вчить домашку с детьми? Я за то, чтобы она не контролировала, а чтобы это был интересный обучающий процесс. Для родителей это тоже может быть интересно. То есть не в качестве контролирующего органа, а в качестве человека, который вместе с ребятами развивается. А как же самостоятельность? Ну, можливо, я не знаю, я просто про вічність того, що це твоя робота. Особливо, коли і батько чи мати навчаються разом з дитиною, бо у мене є фобія. В якому класі я буду неспроможний допомагати своїй дитині вчити математику, чи взагалі фізику 7 класу. Потягну я зараз, ти можеш скористатися моєю порадою. Андрію, це твоя відповідальність, це твоя робота. Не те, щоб я не хочу тобі допомогти, не те, щоб я не знаю. Начебто і зберіг репутацію, і з іншого боку зізнався собі в тому, що я вже не спроможний. Давайте долучимо до нашої розмови депутатку Одеської міської ради Лілію Леонідову. А власний аспект про допомогу багатодітним сім'ям в цей непростий освітянський час нас цікавить. Пані Лілію, доброго дня вам. Вітаємо вас. Здравствуйте. Пані Лілію, часто проблема гаджетів в їх відсутності, і ось під час дистанційки ці проблеми оголилися. Яка ситуація в Одесі? Ось знаємо, що бували випадки, коли в родині 3 дитини, 4 дитини, а комп'ютер лише 1. Як навчатися?
Ну, она, к сожалению, осталась на том же уровне, на котором была на моменте начала пандемии. И многодетные достаточно часто поднимали этот вопрос. У нас были встречи и в Приморской администрации с общественными организациями многодетных Приморского района и в остальных. И они озвучили цифру, что порядка 500 гаджетов на сегодняшний день необходимо для многодетных семей. Город никак не отреагировал. Ну, положились на то, что государство выплатит эти 2000 гривен, хотя мы во время встреч заходили в интернет и смотрели, что самый простой гаджет, который способен потянуть Zoom, Meet, там, вот эти Google Class и все остальное, это порядка там, от 400 тысяч и выше. И ко мне до сих пор поступают просьбы, возможно, найти какие-то БУ ноутбуки, и мы частично даже это делали и помогали многодетным семьям, и не только мы, но и департамент образования даже обращался публично ко всем одесситам с тем, чтобы решить эту проблему. Но, на мой взгляд, проблема достаточно глубже, потому что, давайте говорить откровенно, у нас и учителя многие без гаджетов, и вот последний этап пандемии уже принято было решение, что все дистанционное обучение учителя будут проводить непосредственно со школы. А давайте вспомним тот момент, когда мы вообще не выходили, и там какую-то часть времени у нас был запрет на переезд в транспорте, в общественном и так далее, и тогда... Я хорошо помню, у меня ребенок как раз в 7 классе, когда некоторые учителя просто не выходили. Они присылали задания смс-ками и не выходили на дистанционку, потому что у них физически тоже нет компьютера достаточной мощности или там прогрессивного, который бы смог осуществлять дистанционку. Пані Лілія, чому так вийшло? Пані Лілія, чому так вийшло, що вітер дує, бо дерева хитаються? А чому, коли запроваджували дистанційку, одразу ж паралельно? Я не кажу, щоб перед цим паралельно не вжили заходів для забезпечення на державному рівні всіх тих, хто стоїть на балансі, вважається багатодітними, чи позбавленим батьківського піклування, чи незахищеними верствами населення. І чомусь так спочатку запровадили, потім провалилася ситуація, потім невтішні результати, а потім починають гадати, а чи не варто допомогти гаджетами тим, в кого їх немає фізично? Ну, невже там сидять якісь не... Ну, я не хочу говорити, як. Нет, все понимают, и я хорошо помню первую пандемию, когда у нас действительно была провалена вообще система онлайн-образования, и мы все учились, и родители учились, и дети учились справляться с этим. И, собственно, и преподавательский состав, это тоже было новшество для них, и непонятно, что с этим делать. И после этого, во второй этап, когда там уже случилась следующая волна, действительно, департамент образования прописал там алгоритм действий, каким образом будет происходить дистанционное обучение. И нужно справедливости ради сказать, что многие родители перевели в принципе детей на дистанционку, и для этого было на базе там некоторых школ, вот, допустим, там 122-я, она сугубо там 6-е классы вела, там какая-то школа сугубо еще одну параллель. То есть были предприняты какие-то меры, которые действительно упростили и для родителей, и для детей, и для преподавательского состава некоторые моменты. Что касается гаджетов, я не могу сказать, что прямо весь регион не отреагировал. Я хочу сказать, что Черноморск закупил полностью гаджеты тем преподавателям, у которых их не было за счет бюджета. Они, правда, тоже не обеспечили многодетных семей, но, по крайней мере, преподавательский состав, я в тот момент тоже выходила на сессии с предложением, а давайте мы все-таки подумаем, потому что это была не последняя, мы понимали все, волна пандемии, и это было необходимо, но и городской совет, и департамент, и, собственно, вся руководство городское решило, что, наверное, это сейчас не первоочередное, потому что первоочередное это были больницы, ремонты, ковид, кислород и так далее. Ну, пані Лілія, ми тут на останній сесії на депозит поклали майже 500 000 гривень. Виходить, що гроші були, які можна було б... Смотрите, это не совсем так. Мы, конечно, на депозит, мы дали разрешение класть на депозит, потому что, ну, вот как происходит, и здесь есть логика отчасти, что основные платежи, которые расчеты с поставщиками, подрядчиками и так далее, и коммунальные платежи, оплата, мы идем помесячно, и зарплаты помесячно, они приходятся там либо на вторую декаду года, и за счет этого аккумулируется какая-то сумма денег, которую потом в любом
любом случае приходится вынимать и выплачивать, но она лежит и бездействует. Грубо говоря, ну, по-хозяйски было бы получать с нее проценты, наверное, это правильно. Тут много вопросов, я достаточно скептически отношусь к этой идее, потому что мы все прекрасно понимаем, что все зависит от банка, от процента, от и так далее и тому подобное. И здесь я не могу сказать, что все прозрачно, и никто... Ну, не скажем так, не используют схемы, которые позволяют каким-то образом обогатиться тем или иным. Но это другой вопрос. Вопрос, да. На самом деле при 12 уже миллиардном бюджете на 2022 год плановом мы точно могли позволить купить 500 гаджетов детям многодетным для того, чтобы они не отставали и не чувствовали себя, знаете, таким ущемленными. И я считаю, что это даже где-то дискриминация, потому что, ну, вы представляете, ребенок, который понимает, что он не может выйти на урок вместе со всеми одноклассниками, и для многих это и психологический стресс, особенно для тех детей, которые любят учиться и заниматься. Хотя я вот хочу сказать, что мой ребенок, допустим, в первую пандемию он прогулял дистанционно больше, чем когда ходил в школу, и для меня это было тоже таким откровениями и новшеством. Но город точно мог себе позволить это, и город точно даже не мог, а я считаю, что он должен был обратить внимание на этих семей, потому что давайте говорить так, не все многодетные тоже требуют финансовой поддержки. Но есть такие семьи, вот я вчера встречалась с матерью-героиней, у нее 7 детей, она мать-одиночка. И она тянется, у нее детки чистенькие, одеты, обуты, но она говорит, я не могу каждому купить гаджет, который бы позволил им заниматься полноценно. И от этого, конечно, вот мы сейчас этого не ощущаем, но через время мы ощутим вот это вот недостающие знания, которые дети недополучили. Да, вже відчуваємо, вже математику завалили, і всіх навантажили тепер обов'язковими ЗНО з математики. Це ось починається викривлення і передьоргівання, як то кажуть. Пересмикування. Пані Лілія, ось навесні, в квітні приблизно, а можливо дещо раніше епідеміологи прогнозують чергову хвилю. Є відчуття, що ми відчуємо знову те, що відчували цієї осені. Чи може влада знайти ресурси, кошти, щоб бодай до квітня місяця забезпечено бодай 95% тих, хто потребує цими гаджетами? Вы знаете, я, по-моему, 2 недели назад сделала запрос, не помню, плюс-минус там день, сделала запрос для того, чтобы департамент образования мне дал цифры необходимых гаджетов и для преподавательского состава, и для тех детей. А точно каждый преподаватель знает, кто какой семье есть необходимость. И если этой информации нет у департамента образования, то это, я надеюсь, подтолкнет их вообще задуматься еще раз и сделать вот этот срез и анализ, потому что, давайте откровенно, что я думаю, что это даже если у нас случится все хорошо и не будет в следующей волне пандемии, мы живем в 21 веке, и дальше онлайн-обучение, я думаю, будет более даже приемлемо для многих. И здесь необходимо уже сейчас предпринимать те меры, которые позволят детям не только в школе учиться, в училищах. Мы же не говорим сейчас об училищах. Там вообще катастрофа. И мы не говорим о регионе в целом, где вообще еще в некоторых там селах нет интернета, и мы вообще забываем о них. И я надеюсь, что я получу этот срез и буду, естественно, поднимать вопрос для выделения финансирования. Я понимаю, что, возможно, мы там за один год не профинансируем всех, но, по крайней мере, самые там уязвимые категории, это многодетные, это, я считаю, что преподавательский состав тоже необходимо обеспечить такими гаджетами, которые позволяют им проводить достаточно большие конференции Zoom и так далее, потому что сейчас и их основное обучение, как вы выразились, под подвышение квалификации, проходит в онлайн. И если мы получим эту, я обязательно с вами поделюсь этой информацией, я уверена, коллеги меня поддержат, и мы точно будем инициировать хотя бы покупку 500 тех гаджетов, которые запрашивают многодетные. И я уверена, что мы найдем выход, и город пойдет навстречу. Мне очень хочется, знаете, если это такое хорошее. Важливі тези ми почули, власне, цими передсвятковими днями від вас, пані Лілію. Дякуємо, що долучились прийдешніми святами. Це депутатка Одеської міської ради від фракції опозиційної платформи «За життя» Лілія Леонідова розповіла про перспективи появи гаджетів у всіх тих, хто на дистанційці чи був, чи обов'язково
вочевидь, буде у 2022 році. Давайте далі поговоримо про вакцинацію вчителів. Вона є обов'язковою, без неї на роботу вже прийти не можна. І багато вчителів все ж таки, ну, за різних причин, не будемо зараз їх розглядати, відмовилися. І виходить, що вони залишилися і без зарплати, і лише з тим, що в них закріплене місце. Як ви ставитеся до того, що, по-перше, вчителів записали в цей обов'язковий список? І, по-друге, до того, що і вчителі, і діти залишилися ось так без... Ну, вакцинация – это тот вопрос, который точно не зависит от нас. Вот, эти решения принимаются где-то совершенно в другом месте. Я не всегда вижу в них логику. Вот, несомненно, это нарушение вообще прав человека, когда они лишаются работы, когда вот происходит такая ситуация. Я не могу понять, почему именно учителя, потому что дети вроде болеют не в тяжелой форме, и не настолько близкая дистанция у педагога с детьми. Это не какие-то там развлекательные центры, где действительно люди вплотную. Поэтому для меня это какие-то очень тяжелые вещи. Я з цим корінним образом не согласна. А ось якщо говорити не про школу, а про вищу школу, студенти можуть відвідувати заняття без вакцини, а ось вчителі не можуть. І це деяких викладачів обурило, вони підписали петицію до президента. Як ви думаєте, можливо, і студентів треба, ну, до цього списку віднести? Ну, принаймні тих, хто 18+. Там з 12-річного віку вже дозволили вакцинувати, але поки що не обов'язково. Ми не знаємо, чесно, що буде далі. Я слышала о совершенно диких случаях, коли педагогам просто в вищій школі не видавали зарплату до тих пор, поки вони не вакцинуються. Тобто всі йшли, в результаті зробили, тому що як-то треба жити. Для меня это вопрос сложный, то есть я действительно логику вакцинации не до конца понимаю. Я считаю, что человек, которого вакцинировали, он должен какое-то время побыть дома, то есть это как-то все должно происходить по-другому. Ну вот оно происходит, и я даже, честно, не могу это как-то оценивать. Навіть якщо не занурюватись в інфекційні епідемічні реалії, то просто логічно, елементарно. Чому черги в центрах медико-санітарної допомоги страшно серед і тих, хто хворіє, і тих, хто не хворіє, хоче отримати будь-яку іншу довідку, яку необхідно, приміром, для працевлаштування? Водії маршруток, ситуація в громадському транспорті, взагалі геть ганебна, якщо не сказати більш жорстко, а ось з вчителями, вибачте, так носяться і про них з усіх усюди голосують, і заяви про них лунають на урядових засіданнях. Ну, з іншого боку, тим, хто не вакцинувався, тим, хто просто хоче так не ризикувати своїм здоров'ям і не виходити десь там, не ходити по вулицях, їм можна перейти на дистанційне навчання. Я знаю, що випадки є, коли навіть пропонували в одній школі два класи запровадити. Один – ті, хто ходить в школу, хто там не боїться, чи хто вакцинувався, чи хто перехворів, а ті, хто не хоче, то ті вчаться дистанційно. Ну, это Может, сложнее организовать. Это, конечно же, сложнее организовать. Гораздо проще уволить и просто не быть, да? И собрать уже классы, наверное, в большем составе. Вот, ну, грустно то, что у нас вузы закрывают сейчас, там, до 1 марта. И это, конечно, даже в школах это значительно снижает мотивацию ребят учиться. Давайте долучимо до нашої розмови і про вакцинацію поговоримо, і про перспективи взагалі підлаштуватись під ковідні реалії нарешті у 2022 році. Поговоримо про це з засновником всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат» Олександром Кондратюком. Він дистанційно долучається. Пане Олександре, доброго вам дня. Вітаємо вас. Вітаю. Пане Олександре, часто діти з репетиторами займаються саме онлайн. І часто дорослі якісь курси собі купують і також займаються онлайн. Вивчають все, що завгодно. Від англійської до програмування тощо, тощо, тощо. Але саме навчання в школі середнього освіту, коли ми говоримо про дистанційку, чомусь всі кажуть, що та ні, це не якісна освіта, але ж та освіта, яка там за гроші, вона ж якісна. І, можливо, просто справа не в тому, що це дистанційний формат, а в тому, що не надто добре підготували саме наповнення в школі того формату.
Його ніхто не готував взагалі. Тобто підготований він не те, що надто добре, там, чи не надто добре, а вкрай погано, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про репетитора, то це заняття один на один, так, наприклад, як ми зараз з вами спілкуємося через якийсь зв'язок, і там дві людини, які хочуть одне одного почути, поспілкуватися, так, тобто є якесь розуміння навіщо, це тим паче, що це там можливо ще й дорослі, в них більше все-таки можливо розуміння навіщо. Та й навіть діти, коли один на один, то, наприклад, тож Zoom чи Skype буде достатньо. А якщо ми говоримо про навчання на 30 дітей, це вже зробити вкрай складно. Наприклад, людей там 5-7 можна робити там через Zoom і якось з ними спілкуватися. Коли ж це вже 30-20 дітей, як в класах, як правило, є, то потрібно робити спеціальні програми, які будуть давати можливість робити це якісно. Тобто тут сам формат потрібно було змінювати докорінно. По суті, взяли просто, що й було, коли ми робили підсумки минулого року, те ж саме було, і насправді нічого, на жаль, не змінилося. Тобто цілий рік говоримо про те, що потрібно зробити якусь платформу для дистанційної освіти, яка буде кардинально відрізнятися. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Тобто сам формат інший, та? Але це ніхто не зробив. І формат інший повинен бути в тому, що, наприклад, якщо ми говоримо про онлайн, то уроки там 45 хвилин, наприклад, можуть бути неефективні. Потрібно це питання там досліджувати і пробувати робити уроки там по 10 хвилин в записі по підтемах. Їх дивляться як теорію, так як в університеті, там теорія і практика. А далі дзвонюються меншими групами в тому ж там Zoom чи Skype і спілкуються вже про це. Це у нас є, пане Олександре, цілковите міністерство. Вгадаю, там працюють сотні людей. І є така підозра в мене, що у них немаленькі зарплати, на відміну від педагогів. Потрібно було зробити платформу зовсім іншу, і її ніхто не зробив. Про те, що це було відомо, ми говорили ще в підсумках минулого року. Тобто, вже пройшов цілий рік, а все ще нічого не зроблено. І не планують, якщо чесно, робити, тому що інакше вже зробили. Ми на карантині вже навіть не рік. І самого початку це не підготували, нехай не зробили вчасно. Але навіть коли почалася пандемія, все одно це вже ніхто не зробив. Тому дійсно ми маємо міністерство, ми маємо там місцеву владу, ми маємо багато людей, які могли б це зробити, але ніхто це, на жаль, не зробив. Не пробують знайти ті підходи, які розкриють весь потенціал онлайн-освіти. Наприклад, в офлайн-освіті класно буде живе спілкування, коли люди одне одного бачать, можуть там що завгодно, як завгодно спілкуватися, ширший канал комунікації. А в онлайні там навпаки можна брати за допомогою гейміфікації, тобто робити це як в іграх, щоб та платформа була цікавою, там якоюсь анімованою. Щоб, наприклад, там є таке поняття зараз, як вигадані блогери умовно. Тобто в світі прогнозують, що скоро буде популярним такі собі блогери, але це не реальні люди, а якісь там намальовані персонажі, як в мультиках, наприклад. Ми, і це вже популярно в США, і в нас буде, так? Чому б не придумати таких персонажів для дітей, які на цій платформі будуть їхніми типу віртуальними наставниками? Будуть їх мотивувати, розказувати про їхні успіхи. Та? Тобто це вже буде цікаво, вони вже як мінімум будуть хотіти туди зайти. Далі сам формат, 45 хвилин для розказування однієї людини, для 30, які не хочуть це почути, і з легкістю вимикають камери, там, кажуть, що в них там інтернет зламався. От, наприклад, якби я не хотів з вами зараз говорити, я взяв би, записав би на телефон собі якісь глюки, та сказав би, камера у мене не працює, вибачте, якби ну так от склалося. Ви мене там запитуєте якесь питання там. Ну, наприклад, контрольна робота у нас, ви мені ставите запитання про те, я не знаю, з фізики якесь. А я включаю ці звуки, типу глючить комп'ютер, і інтернет якби зламався. Що я зроблю? Ну я ж не провайдер, не можу його поставити. Про інтернет, який зламався, пане Олександре. А сам я знайшов відповідь і розказав. От вам і все. Так, тобто, так. Коли людині платформи дають можливості це зробити, вона це і робить. І так само вели б себе частково і дорослі люди. Це не питання тільки дітей. Так. Питання, що для будь-яких змін таких кардинальних, як коронавірус, потрібні були кардинальні зміни освіти. А ви вирішили просто взяти офлайн і сказати, ну давайте це саме будемо говорити через камеру. І воно не спрацювало. Вже давно видно, що воно не працює, і ніхто і не намагається так, це перервати. Пане Олександре, ось ви згадали про інтернет, який зламався. Там кілька десятків шкіл офіційно визнають Міністерство освіти і науки, в яких є проблеми з інтернетом. Там 24, якщо не помиляюсь, ці школи. Це школи. А скільки сотень чи тисяч українців, які мешкають у селах, і в глибинці, а в Карпатах, в горах, там в кожному другому селі немає інтернету. Там якось, ну, бодай, замислились над тим, щоб варто цим дітям також дати можливість, згідно з Конституцією, навчатися?
У нас, знаєте, є проблема така перекладання відповідальності. Я спілкувався з багатьма там органами влади, і всі вони кажуть, а це якби не ми там, наприклад, там нехай місцева влада, то це повинно робити міністерство. Міністерство каже, а ми не можемо, скажуть, що ми нав'язуємо, це повинно робити місцева влада. А школи кажуть, ну якщо нам з районних управлінь скажуть, то ми зробимо. А в районних управліннях кажуть, ну хай самі школи думають, у нас же ж децентралізація. І всі думають, що це хтось інший повинен думати. Є, на щастя, такі школи, які якось підходили до цього більш розумно, розуміли, що у них проблеми, щось робили і якось таки виживали. А є ті, що ні, я навіть там в Києві чи в інших великих містах, з ким особисто спілкувався, зустрічав школи, які мені відкрито казали, кажуть, от якщо зараз знову там ведуть жорсткий локдаун і нам доведеться піти на дистанційку, то це для нас дорівнює відсутності освіти. Тобто вони розуміють, що це повна відсутність. Розумієте, це не просто якась фігура така, да? Тобто коли вони так кажуть, для нас відсутність, а насправді якось там будуть вчитися. Ні, це означає, що вони просто навіть не будуть пробувати. Тобто скажуть, діти, якби, ну у вас типу канікул, там вайбер будуть кидати якісь завдання і так далі. Це просто, от я прямо сказав, як мені сказали, і що це означає? Це означає, що вони навіть не будуть пробувати. І це було там, по-моєму, півроку назад, коли я останній раз так інтенсивно працював сам з школами, якраз спілкувався з цими директорами, там, з нові партнерствами робили. Тобто і зараз нічого не змінилося, ніяких нових інтернетів, дійсно. А давайте ще про малозабезпечених дітей, в яких немає ноутбуків. А давайте про багатодітних, в яких, наприклад, уявіть собі там, чотири дитини на дистанційці. О, пане Олександре, пам'ятаєте на початку пандемії центральними телеканалами транслювали уроки телевізором? Ну, немає інтернету, немає там ноутбука чи комп'ютера, а телевізор же ж є. І він працює. Скажу чесно, інколи краще це подивитись, ніж те, що демонструють у нас з екранів, блакитних екранів центральних телеканалів. Так, а потім чомусь перестали транслювати, чи воно недієво було, чи просто ніхто не дивився? Ну, дивіться, телебачення, воно не зможе, сам формат. Цікаво, добре, що хоч таке робили, але насправді, уявіть собі дитину, який там, нехай вона в 8 класі, це десь 14 років, у неї цей підлітковий вік, вона починає там замислюватись, ким вона якби хоче бути, якісь там вивчає основні аспекти життя взагалі. Знаєте, підлітковий вік, він ж не просто так виникає, тобто людина просто вже починає якось вчитися жити. І вона не хоче сильно вчитися. Її нав'язують там професію батьки, наприклад, або школа. Вона не знає, ким вона хоче бути, вона нічого не знає. Від неї вимагають якихось там серйозних рішень, обирати професію на все життя, вчитися. При цьому вона не має ніякого зворотнього зв'язку. От, наприклад, коли ви влаштовуєтесь на роботу, от уявіть, коли ви там йшли на першу роботу, та, у вас був такий момент, і ви розуміли, що ви ще там не найпрофесійніші журналісти, вам ще треба довчитися, там досвід, і тоді ви будете супер. Ви приходили і розуміли, що зараз ви будете вчитися, і, наприклад, там через 3 місяці ви отримаєте там підвищення. Наприклад, ви пішли на посаду кореспондента, а станете там якимсь ведучим якогось шоу, а потім там ще там, не знаю, якимсь випусковим редактором. Ну, я не знаю, яка у вас там точна ієрархія, але суть в тому, що буде краще, краще, краще. І ви там раз в квартал будете отримати якісь підвищення, якийсь зворотній зв'язок, якийсь одразу зв'язок ваших успіхів. А в школі такого немає. Дитині кажуть, слухай, дитино, тобі зараз там 8 клас, 14 років. От ти зараз ще до 23 повчись, там школу закінчу, університет закінчу. І потім, через 9 років, повір нам на слово, в тебе все буде дуже класно завдяки цьому. Хто може проявити такий рівень дисципліни, щоб 9 років працювати? Ні один дорослий цього не зробить, а ми це вимагаємо від дітей. Тому нам потрібно брати іншими моментами. Повинні бути цікаві платформи, повинен бути якийсь метод контролю на цих платформах. Тобто дивіться, там, наприклад, от у нас є онлайн-платформа, і ми це ще зробили до пандемії, це дуже просто робиться насправді. Просто питання, там, потужніші сервери треба для держави, але це для держави не такі великі гроші, вони це могли елементарно зробити. Робиться просто система, коли не пройшли попередній урок, то до наступного немає допуску. І одразу навіть батьки заходять, там, чи вчителі, вони бачать, якщо немає допуску, значить тест за попереднім уроком не складений. І все одразу видно, навіть не треба бути там профі, щоб побачити, чи дитина засвоїла урок, чи ні. Система автоматично перевіряє і допускає або не допускає до наступного року. Елементарно в наш час це і робиться. Просто це ніхто не говорить. Коли ми спілкувалися з представниками влади, замість того, щоб говорити про платформи, вони переводять теми на якісь інші речі, типу там потреби в профтехучилищах, а не в університетах, бо в нас забагато людей з вищою освітою. Просто ігноруючи те, що нам треба в першу чергу цих дітей, які в школі зараз навчаються, якось почати реально навчати, а не коли кидають там домашню в вайбері, кажуть там робіть, а далі щось там з вами можливо поговоримо. Коли включають цей зум і викладач 15 хвилин не може налаштувати, бо його не навчили. Коли у малозабезпечених
сімей немає якихось планшетів елементарних, там закуплених в Китаї за безцінь і видані їм держави. Цього немає. Та немає інтернету нормально, навіть в школах. Навіть я згадав ще от кілька випадків школ. Наприклад, одна в Києві, з якою спілкувався. Це така доволі непогана ще школа, близько до центру. Та і вона, знаєте, що сказала? Кажуть, у нас тільки два класи обладнані інтернетом. Два класи у всій школі. Тобто, як, наприклад, ці викладачі повинні там викладати там з школи, чи як це повинно бути влаштовано? Київ, давайте так. Підсумуємо. Пане Олександр, давайте підсумуємо. Це відсутність координації адміністративних, менеджерських якихось якостей керівництва, міністерства. Чи все ж таки є така підозра, що якби журналісти запитали міністра про проблему цю, от такими словами, як ви, вони б сказали, ну тут обмаль фінансування, ви ж розумієте, там ковідний фонд, там дуже багато навантажень на бюджет з інших статей, Міністерство охорони здоров'я потребує чималих вливань фінансових. Відтак, на жаль, освіта потерпає від недофінансування. Чи такий аргумент був би переконливим для вас? Точно не був би переконливим, тому що давайте зараз легко за 3 секунди його розвію. Дивіться, на ноутбуки і різні технічні забезпечення було нещодавно, ну було десь півроку тому, ну відносно нещодавно, та, тобто в межах цього року, за яким зараз підсумки підбиваємо, було виділено 980 мільйонів гривень, тобто 1 мільярд. Да, розуміється, одиничка і 9 нулів, ну багато. А платформа, про яку я говорю, з урахуванням навіть там, що хтось у нас не дуже добросовісний в державі і десь ці гроші ще нераціонально зробить з ними щось, то ну, мільйонів 20 можливо. Тобто це, ну давайте порахуємо там, в рази менше. І тут про фінансування цей аргумент за 3 секунди може бути знищений. Тому що питання неправильної розстановки пріоритетів і нерозуміння важливості цього, не усвідомлюють, що це найбільш важлива задача. Це найбільш важлива задача. Один раз зробити якусь якісну платформу. До речі, я спілкувався з заступником міністра, озвучував саме ці аргументи. У нас була така от дискусія, який єдиний аргумент, але теж абсолютно ні про що він навів, це про те, що держава не може робити монополію і не може робити одну платформу і давати комусь право цю платформу якби використовувати одну. Типу не може нав'язувати всім одне й те ж саме. Але знову ж таки, при чому тут це? Це державна платформа, яка монополія держави. Держава боїться зробити монополію в державі. Вони і так все контролюють. Це нормально. Тобто, що в них є якась державна платформа, яка хоче: окей, зробіть три платформи схожих, там трошки інших. Хай школи вибирають, якщо є зайві там ще 40 мільйонів гривень, будь ласка, все одно навіть їх зробити 5 і витратити в 5 разів більше коштів було б доцільніше, чим не зробити взагалі, тому що це просто ключова задача, задача номер один. Ну а звісно, зараз, якщо запитати, вони скажуть, ну там якісь прогнози є, можливо, там скоро все закінчиться, туди-сюди, не треба вже витрачати гроші. Це абсолютний абсурд, це потрібно зробити, це повинно було бути в державі ще про всяк випадок, навіть до пандемії, коли в Китаї це почалося, і було зрозуміло, що це пошириться. Люди вже це прогнозували, і це потрібно було починати робити, якщо навіть не було готово раніше. Олександре, дякуємо. Золоті слова, почули вас з прийдешніми святами, і не втрачати натхнення у 22-му році. Ваше професійне, Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії СЕДСТА, долучався до нас із Києва. Так, давайте буквально, залишається 2 хвилинки, буквально 2 слова про вищу школу. Чому все більше і більше бачимо, що, добре, я розумію чому, але все ж таки хотілося б почути відповідь від вас, чому студенти, здебільшого абітурієнти, вступають до Польщі, Чехії чи до інших країн Європи? Чому не обираються наші українські виші? После высшего образования должно быть рабочее место. Рабочее место, которое будет удовлетворять, которое будет радовать, которое будет таким большим социальным лифтом. Наши вузы этого предоставить совершенно не могут. То есть, наверное, единицы получают по-настоящему хорошее рабочее место. И поэтому, естественно, они едут в другие места. У нас вузы закрываются, у нас вузы не перестраиваются. Учебные программы, мне кажется, устаревают очень быстро. То есть, вот у нас сейчас... Как-то і не готовлять інженера. Слухайте, на вищу освіту у 2022 році, якщо не помиляюсь, на 30% менше фінансування. Як це може бути в державі, яка дбає про своє населення, щоб зменшували фінансування вищої освіти? Ну це як? От дивіться, що рокується в університеті імені Мечникова. Там науку вже закрили, по суті. По суті, там не здатні відремонтувати гуртожитки, які не ремонтували з 80-х років 20-го століття. Там звідти звільняються педагоги просто масово, десятками з кожного факультету. І висновків жодних.
сотрудников сейчас отправляют за свой счет в отпуск, в вынужденный отпуск. То есть где-то они должны найти себе работу. Где себе найдет работу профессор? Но для того, чтобы вырастить профессора, треба вкласти і вкласти. Да. Поэтому ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро вам бажаємо крутого 2022-го. Так. З прийдешніми святами. Ми вас це була Маргарита Кирилова, експерт з освіти. Справді дуже цікава була година, бо освіта у 2021 році зазнала чимало випробувань. Не всі з них пройшла.